Застосунок у допомогу людям з вадами мовлення розробили в Україні. В додатку TP-Talk можна складати речення за допомогою зображень. Працює це так. Користувач обирає картинку, під нею з'являється значення і застосунок його озвучує. У ньому міститься близько 60 тисяч зображень. Також додатком можна користуватись як месенджером. Обираючи малюнки, складати цілі речення, а співрозмовник при цьому отримує звичайне текстове повідомлення. Головна мета розробки – соціально адаптувати дітей та дорослих із розладами аутистичного спектру.